Від Матея Святого Євангелія чекання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Після вечора суботи, як зайнялося на світання, першого дня тижня прийшла Марія Магдалина та інша Марія навідатися до гробу, і ощинився великий землетрус. Ангел бо Господній зійшов з неба, приступив, відкоптив камінь, сів на ньому, вигляд його був, наче блискавка одежа, як сніг. Біла зо страху перед ним сторожа тремтіла і стала маче мертва. Тоді ангел заговорив до жінок, кажучи: не бійтеся, знаю, бо що ви шукаєте Ісуса розп'ятого? Немає тут, бо він воскрес, як сказав Бог, ходіть, гляньте на місце, де він лежав, та біжіть хутко, скажіть його учням, що він воскрес із мертвих, як він вас. Ви перед Галилеєю, там ви його побачите. Ось я вам сказав, і вони поспішно лишили гріб зо страхом і великою радістю, і побігли сповістити його учням. Аж ось Ісус зустрів їх і каже: радуйтеся. Ті підійшли, кинувши йому в ноги, вклонилися. Тоді Ісус сказав їм: не бійтеся, ідіть і сповістіть усіх братів моїх, щоб ішли назад у Галилею, там мене побачать. Коли ті йшли, деякі зі сторожі прийшли до міста і оповіли первосвященникам про все, що сталося, вони, зібравши старшими та скликавши раду, дали воякам досі грошей, веліли: скажіть, що його учні прийшли вночі і вкрали його, коли ми спали. Як почує це правителями умовимо його, він не буде вас турбувати. Вони, взявши гроші, зробили так, як їх навчали, і рознеслася про це чутка поміж юдеями аж по цей день. І 11 учнів пішли в Галилею, на гору, куди їм призначив Ісус. Побачивши його, вони вклонилися йому, але деякі сумнівалися. Ісус приступив і промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі і на землі, ідіть, отже, навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Ось я з вами по всі дні, аз до кінця віку. Амінь». Я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Не бійтеся, ідіть і сповістіть моїх братів. Коли дивитися в Євангелії, ми декілька разів зустрічаємо ці слова: не бійтеся. Звичайно, і в нашому житті приходить часто ситуації, коли нас наповняє якась непевність, страх, відчай. Не знаємо, що робити, як воно буде, що буде діятись. Ми можемо також зрозуміти, подібне переживали і ученики апостоли Христа. Цей великий страсний тиждень, коли діялося все щось навколо незрозуміло. Всього лише декілька днів тому назад Христос так торжественно, велично входив до Єрусалиму, а тут це все закрутилося, починаючи від молитви в Оливному городі, зради Юди, тоді арешт Ісуса Христа, його бичування, нелюдські бичування, хресна дорога, розп'яття. Уявіть собі, як це пережити. Ми тепер називали б це після стресовим синдромом.
після травматичним синдром, що з'їло світ, лишається певна травма. По-людськи можна казати також, вони мали також цю травму. Вони також, пригадуємо собі, в іншому місці Євангелія пишеться, зі страху перед юдеями закрилися, боялися, що й на них прийде черга. Це сталося їхнім провідником, це й станеться з ним. Страх в житті, він грає дуже роль, часто негативну, паралізує людину, знеохочує. І чому приходить страх? Тому що ми лишаємося думати на цьому людському рівні. Думаємо, як то воно сталося, що то воно станеться. Бачимо якісь певні події, які діються, і нас може охоплювати страх, відчай, паніка. Коли зникає цей страх? Лише в одному моменті, коли ми довіряємо Богові. І коли ми розуміємо, що ці події нашого життя не є набіром припадковостей, але Господь пише сценарій нашому житті, в якому є драми, в якому є труднощі, в якому є проблеми. Але все це є частина нашого освячення і спасіння. І коли ми бачимо за цим всім Бога, страх зникає. А коли ми є в мирі, погляньмо, в часі богослуження ми найбільше просимо за мир. Перших три прохання в літургії: в мирі, Господеві, помолімся, за мир з висот, за мир всього світу. Ще і ще раз в мирі, Господеві, помолімся, мир вам. На літургію закінчуємо словами: в мирі вийді. Говоримо про цей мир. Бо якщо ми в мирі, Господь багато нам відкриває. Господь багато нам промовляє, Господь забирає цей страх, боязнь. І тоді ми можемо вірно пережити Бога, і вірно самі, досвідчивши перед Бога, досвідчивши Бога, той самий досвід нести інше. Тому й був феномен після апостолів, що вони завдяки благодаті, ласті Божій цей страх перейшли, досвідчили цю знамениту подію Воскресіння і понесли по цілому світу. Бо кожному з нас дає ті знамені події в нашому житті, що ми також десь їх досвідчили, перенесли і несли цілому світу. Тому дай Боже, щоб ми глибоко пережили сьогоднішню суботу, Велику суботу, коли Господь сходить до гробу з цією вісткою, де визволяє людей, які відвічно перебували в аді, навіть праведники, які не бачили лиця Господнього, приносить цю вістку померлим і живим. Про це, що наше людське життя – це не декілька років життя, а наше життя людське – це приготування до вічності. До вічності, яку ми отримали, вже маємо через особу Ісуса Христа. Дай Боже лише, щоб ми цією вічністю жили, її засмакували і також іншим свідчили про цю вічне життя. Амінь.